Літо. На вулиці плюс 35 градусів. Живемо у спеку та за графіками відключення світла. А що буде взимку, коли температура сягне мінус 10? Фахівці кажуть, виживання у квартирі буде під питанням. Чи готові до цього дніпряни – запитаємо. Спальний мішок під пахву, валянки на ноги і шапку в ушанку. І чекатимемо, коли настане літо. Теплими речами, звісно, запасаємося, і водичкою запасаємося. З часом стоїть, понатачували, щоб було. Понімаємо, ми все понімаємо і сочувствуємо. Нашим ребятам там нелегко. Водою можна запастись, а як теплом? Навіть якщо буде відключення світла, навіть якщо накопичувач купиш, ти ж не можеш ним скористатися? Тут без варіантів. Ось, у нас із маленькими дітьми і дуже багато, ну я не знаю, як без цього. Не знаю, як обійтися без опалення, води та світла у квартирі і Анна. Дівчина мешкає в оселі на 7-му поверсі. Каже, є газова плита, тож може розігрівати їжу під час відключення світла. Але в приміщенні спека, як і на вулиці, плюс 30 градусів. Взимку це як треба буде? Як на вулиці походив, так додому прийшов і так і сидіти? Ну, я не знаю, це не діло, звісно, буде. Анна додає, прочитала новину, що багатоквартирні будинки можуть взимку залишитися не тільки без світла, а ще й без води та опалення. Таку інформацію днями повідомив голова Союзу споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Дівчина ділиться. Це взагалі нонсенс. Я не розумію, як взагалі люди будуть виживати. Помитися, ладно, я вже звикла митися з ліхтариком, то навіть романтика така. З приводу того, що і як це вирішувати, це все нам треба до міської ради звертатися, і щоб вони хоч якось нам, не знаю, повертали життя. У міськраді кажуть, вже готуються до опалювального сезону. Фахівці наголошують, встановили понад 80 генераторів в котельнях. Решту – понад сотню – планують влаштувати до початку холодів. Заспокоюють, це має забезпечити безаварійну експлуатацію тепломереж під час довготривалих відключень світла взимку. Від запланованого дето при тих умовах, ви самі розумієте, це й тривоги, це і все є, і кошти, як розумію, це я не скажу, дето вже більше 60%. Я скажу, що це навіть маловато для по-нормальному. Вже в цей період це повинно виходити вже до 70 повинні. Ну, самі розумієте, що так і так, слава Богу, як воно виконується. До холодів готується і вся Дніпропетровщина, наголошує заступник начальника обласної військової адміністрації. І підкреслює, виконано понад 50% робіт. Розуміючи підступність ворога, заздалегідь стартували з підготовкою до опалювального сезону на Дніпропетровщині. Перевіряємо житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Фахівці ремонтують котельні, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі. Де це необхідно, комунікації змінюють. Тим часом експерти з енергетики запевняють, вимкнення світла триватимуть і надалі. Проте підкреслюють, опалювальний сезон ситуацію не погіршить. Вікторія Горохова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».